Ми добре закріпили, для чого нам ці пучки ниток треба було добре зв'язати, щоб потім ми могли наші ниточки розрізати. І у нас із вами утворились такі вуса спочатку. Схожі на вуса. Декорований фетр, бісер, нитки й ножиці. Відтак кілька нехитрих дій і прості матеріали перетворюються на справжнього ангела. Добре. Тримай, в тебе майже готово. Майстер-клас у Скансені провели до Дня Української Державності. Тому й не дивно, що янголи патріотичні. Я вирізала жовтроє, пак зав'язала нитку, пак і бусинки, пак бусинки сюди додала. Цей ангелик жовтий, синій, а схожий на папу України. Майстер-класи в Скансені проводять часто для усіх охочих. Відвідувачів така ініціатива тішить. Дуже гарна ідея, дуже цікава, що окрім того, що можемо побачити тут такі гарні хатини і різні експонати, експозиції, можна ще також зайняти дітей, наприклад, малечу такою працею з руками, розвивати дрібну моторику рук і цікаво щось зробити. Вікторія Симкович обирає майстерки максимально прості, коробку діти встигають зробити за лічені хвилини. Хочеться, щоб цей був майстер-клас зроблений максимально кожною дитиною, якщо це розраховано для дитини. І він має бути легенький, яскравий і, ну, відповідно, щоб приніс задоволення, і щоб дитина, ну, не пішла заплакана, і щоб вона мала гарний настрій. Тобто, щоб він був дитина відпочила, працюючи над цим майстер-класом. Ну і, звичайно, щось вивчила. Анонсують такі заходи на офіційній сторінці Скансену у мережі Facebook. Як правило, вони безкоштовні. Потрібно лише придбати квиток до музею.